7 січня – Різдво Христове. Це свято народження Ісуса Христа у Вифлеємі. Ми вітаємо один одного словами «Христос народився», а у відповідь чуємо «Славімо Його». У цей день прийнято ходити до церкви на святкову молитву, а також в гості до родичів. На відміну від святвечора стіл накривають різними смачними стравами. Від хати до хати ідуть колядники та вертепи. Господарі залишають відкритими брами, чекають колядників. Дуже радісно почути щирий дитячий спів, чи у вертепному дійстві побачити звіздаря з різдвяною зіркою, яку вважають символом радості. Саме вона несе новину про народження Ісуса. Поруч йдуть пастушки з посухами і ангел-охоронець. Навіть скаче чортик, якого не боїться і прожене ангел. Усі веселяться і співають колядки, в яких прославляють Божого Сина, вітають господарів теплими побажаннями добробуту і злагоди. Вважається, що чим більше колядників відвідає оселю, тим щедрішим буде для родини рік. Господарі дому обдаровують колядників цукерками і грішми. Після Різдва всі чекали Старого Нового Року, 13 січня. Це також день преподобної Меланії. Меланка вода приходить на щедрий вечір разом із веселим місяцем, щоб сповістити господарям про урочистості та справити гостини, які в народі так і називають – гостини Меланки. Зранку цього дня господині готують другу обрядову кутю, її називають щедрою. Крім того, печуть млинці, пироги з сиром, варять вареники, а також подають м'ясні страви. З вечора до півночі щедрувальники обходили оселю. Щедрують переважно дівчата, а хлопці водять козу, хлопчика у вивернутому вовною назовні кожуху. Також перевдягаються в Меланку, Василя, Цигана, Смерть та інші персонажі, висловлюють добрі побажання, веселять піснями. Та головним дійством на щедрий вечір є щедрування, співані побажання щастя господарю та всій його родині. Кожна щедрівка має неодмінний приспів «Щедрий вечір». Добрий вечір. Щедрівників, як і колядників, також обдаровували солодощами та грошима. А вже наступного дня, 14 січня, на Василя щойно починає світати. Хлопці беруть у рукавиці або торбинки зерно, йдуть засівати до хрещених батьків, родичів, знайомих. Тійся, родися, жито, пшениця, горох, чечевиця і всяка пашниця, знизу корениста, зверху колосиста, щоб майбутній рік родило більше, чим той рік. Зерно є символом нового життя, тому заходячи в хату, посівальник сіє зерном і вітає всіх з Новим роком та святом Василя. Вважалося, що перший посівальник на Новий рік приносить до хати щастя. Посівальники завжди були бажаними гостями, їх запрошували до столу. Найщедріші дарунки доставалися тому, хто увійшов до оселі першим. За повір'ям, якщо на Василя першим у хату завітає гість чоловічої статі, цей рік буде щасливим і багатим.